надзвичайними подіями, які сьогодні відбулися в парламенті і відбуваються в суспільстві, ми провели зараз засідання фракції. За результатами засідання фракції я хочу зробити заяву. Перше. Ми вважаємо категорично неправильним, коли сьогодні заступник голови парламенту Оксана Сироїд закрила засідання парламенту. Засідання парламенту – це має бути місце для дискусій, парламент має бути площадкою, де виробляється рішення. Згадайте революцію 2014 року, згадайте революцію гідності. Саме парламент був тим місцем, де вироблялись рішення і де рятували країну. Тому що коли в суспільстві є протистояння, коли суспільство збурене, коли делегітимізуються органи влади, парламент – єдине місце, де мають прийматися рішення. І тому, коли шановна Оксана Сироїд закриває засідання парламенту, це абсолютно неправильно, це позбавляє можливість нас як фракцію працювати і народних депутатів. Тому ми вважаємо, що поведінка заступника голови парламенту Оксани Сироїд, яка закрила засідання Верховної Ради, має бути засуджена. Водночас ми засуджуємо ті події, які відбулися після цього, коли до зали парламенту, всупереч регламенту, всупереч вимогам закону, були заведені сторонні люди. При всій повазі до шановних представників поліції Донеччини, з усією повагою до їхньої роботи, до їхнього подвигу, до їхньої біографії, але має суворо дотримуватися закону. І ніхто не може по безпреділу заводити до парламенту кого завгодно. Сьогодні завели одних, завтра завели других, післязавтра завели третіх. Це делегітимізація роботи парламенту. Тому ми засуджуємо незаконне, всупереч закону про регламент, заведення до зали парламенту сторонніх людей. Відповідальність за це несуть представники коаліції, фракції блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Все має відбуватися в законний спосіб. Саме тому ми вимагали викликати Парубія, голову парламенту, з засідання РНБО, відкрити офіційне засідання парламенту і тоді в рамках офіційного засідання парламенту надати можливість виступити будь-кому, кому дозволить парламент. Парламент – це не бардак, як сьогодні вони перетворюють цю країну в бардак. Сироїд хоче – закрила. Інші захотіли когось, завели в Верховну Раду. Інші захотіли когось, вивели з Верховної Ради. Замість того, щоб демонструвати країні повагу до закону, у першу чергу починаючи з себе. Тому ми з увагою вислухали представників поліції Донеччини. Ми почули, що вони сказали. Але водночас ми хочемо почути іншу сторону. Ми вважаємо, що в парламенті має виступити наш колега Парасюк. В парламенті виступить має Гришин, Сімєнченко, усі інші, хто причетні до цього, для того, щоб суспільство чуло всі сторони. Для того, щоб суспільство не влаштовувало розправу над одними чи іншими, а щоб це була виважена позиція, яка береться із всього масиву інформації. Тому я звертаюсь до наших колег Парасюка, Гришина, Сімєнченка прибути до парламенту і поінформувати парламент про те, що відбувається з їхньої точки зору, що відбувається сьогодні на сході нашої країни. Зараз на першу годину голова парламенту Парубій скликає засідання керівників фракцій тут на третьому поверсі. Ми вважаємо, що ситуація в країні сьогодні настільки складна, настільки загрозлива, що рішення мають прийматися на іншому рівні. Я звертаюся до президента Порошенка негайно зібрати засідання Ради національної безпеки і оборони за участю лідерів фракцій, не в таємному режимі, як це завжди робить влада, то меморандум таємно підписують, то ще щось таємно роблять, а публічно обговорити всі питання, які сьогодні постали перед країною. Ми вважаємо, що завтра треба провести закрите засідання парламенту за участю керівників уряду, президента, силовиків, щоб вони чітко поінформували про ситуацію, яка є сьогодні на сході, які загрози.